Нарада директорів коледжів Запорізької області. Під час заходу були обговорені основні проблеми, з якими цього року стикнулися керівники і студенти цих навчальних закладів. Одним з основних питань, що підіймалися на нараді, стало зовнішнє незалежне оцінювання. Воно цього року вперше було впроваджене для студентів коледжів. Втім, результати тестування красномовно показали всі проблеми якості освіти в нашому регіоні. Так, учні багатьох навчальних закладів навіть не набрали мінімальної кількості балів. Процент тих дітей, які не здали і не подолали пороговий бал, в деяких коледжах досягає 38%. Дуже багато дітей на низькому рівні. Тому це проблема, яку нам треба, проблема підняття якості освіти сьогодні для коледжів є нагальною. Тому ми сьогодні ставимо завдання перед директорами. По-перше, якісна підготовка до зовнішнього незалежного оцінювання 2019 року. Втім, хоча цього року студенти складали лише ЗНО з української мови, наступного року обов'язковим також стане оцінювання з математики або історії. Наразі ж нагальним питанням залишається і визначення приналежності коледжів до вищих або професійних навчальних закладів. Іде відверта розмова місця і ролі коледжів у системі або професійної освіти, або вищої освіти, або коледжі, які є в структурі закладів вищої освіти, вони вже єдина сім'я і вони повинні розвиватися в сторону, в бік вищої освіти і ліцензувати бакалаврат. Коледж є таким навчальним закладом, який надає неповну вищу освіту та водночас готує вузьких спеціалістів. Через це виникає інша проблема – пошук роботодавців для працевлаштування випускників. У закладі професійної освіти є роботодавець, тобто є кінцевий результат своєї підготовки професійної. У коледжів немає роботодавця. Вони були і завжди це фаховий рівень, перший рівень та перший-другий рівень акредитації вищої освіти. Тому тут немає такого механізму. Тетяна Озерова також додає, в будь-якому випадку коледжам не треба чекати нових законодавчих реформ. І вже зараз варто підвищувати рівень їхньої акредитації. Це ж не тільки допоможе підвищити статус навчального закладу, але й надасть студентам більше можливостей для професійного розвитку.